Україна готова до газового компромісу з Росією. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. За його словами, перегляд газових контрактів зараз украй потрібний, інакше українцям доведеться відмовитися від наддорогого палива. Якщо б російське руководство пішло нам навстречу, ми б також почали рухатися навстречу російському руководству. Давайте знаходити спільний язик. Не виграєте в цьому конфлікті, не виграєте ні ви, ні ми. Вы потеряете крупнейшего покупателя газа, а мы будем вынуждены затратить колоссальные ресурсы.